Сміла повертається до життя. Нагадаю, опалення в місті запрацювало лише після того, як мешканці мало не повстали. В ситуацію втрутився президент. Але навіть після цього залишалося питання про газовий борг Сміли. Місто отримало тепло, незважаючи на цей багатомільйонну заборгованість. І деякі політики лякали людей. Мовляв, доведеться платити за спожите тепло більше, щоб розрахуватися. Петро Порошенко гарантував, що цього не буде. Демагогія і популісти сіють чутки, нібито сміляни мають платити якусь підвищену ціну на газ. Наголошую абсолютно відповідально. Це брехня. Цього не планувалося, цього не буде. І це також буде знаходитись, Олександр Іванович, на моєму особистому контролі. Тариф буде, тариф є і буде залишатися таким, як в Україні. По всій Україні, точніше. І ще одне моє доручення. Прослідкуйте, будь ласка, щоб за той період, коли люди сиділи без опалення, людям не нараховувалися тарифи. Люди не мають і не будуть платити за послуги, які їм не надавалися.